Золота бджола. Пісня була така про бджолу, що між іншими золота. Вона одна така на тисячу, та бджола. Раз на рік вона несе золотий мед далеко-далеко, за степи, моря і гори, храм, де в сотах, що самі по собі висять у повітрі, парує золотий мед. Стережуть той мед золоті леви, і ніхто ще не бачив і не куштував того меду. Невідомо, звідки була така пісня, хто її написав, коли, але майже у кожного народу вона була в тому чи іншому вигляді, поки час, врешті-решт, не засипав останні її звуки піском забуття. Співали її, не надто задумуючись, про що вона, як, власно, співають більшість пісень. Але був один молодий козак, який, ще малим почувши, був вражений у самісіньке дитяче серце. Виріс він у воїна-мрійника і ніколи не забував цю пісню. Вона стала його частиною, бентежила, і згадка, що то за мед, не давала спокою. А мрія стала частиною його життя. І нарешті він наважився, розпрощався з близькими і вирушив у путь. Довго йшов він степами, плив через море, погибав від спраги у пустелі, тремтів від холоду високо в горах. Йшли роки пошуків, він бився з ворогами, що зустрічалися, і перемагав. Він кохався з жінками, що зустрічав, і розставався, нічого не обіцяючи. Скроні його вже позначились сивиною, і нарешті він натрапив на дивного старця в лахміттях, що сидів під скелею. Старий підвівся і мовчки вручив козакові золотого ножа. Потім також мовчки рукою показав напрям. Ще 3 дні йшов козак ущелиною, поки не вийшов у залиту сонцем долину. В долині стояв храм, і вкруг храму по колу ходили золоті леви. Козак попрямував до храму. Під ногами у траві сичали змії, згори раз у раз налітали з клекотом невідомі хижі птахи, але він не звертав уваги і йшов зачарований. Леви здригнулися, присіли на задні, а потім накинулися на нього. Він зрозумів, що це його останній бій. Все було довго, але начебто в одну мить, як спалах, страшне гарчання, страшні рани, страшні удари золотим ножем у відповідь. Прийшов до тями він серед купи мертвих левів, знесилений, закривавлений, одинокий, помираючий. Вхід до храму був вільний, і неймовірним зусиллям, звівшись на ноги, він увійшов в храм. Серед гарячої, мовчазної пітьми храму сам по собі у повітрі висів здоровезний чан. В ньому плескалося розплавлене золото. Золото. Це було золото. Звичайне золото і нічого більше. «Будь же ти прокляте навіки!» – прохрипів він і кинув золотого ножа, палаюче золото. Злото прийняло злото, як мед приймає мед. І тоді останнім своїм видихом, останнім спалахом свого життя, він зрозумів, що він і був тією самою золотою бджолою. Thank you.